І нарешті ми дійшли до тієї теми, про яку насправді яку ми чекали з певним таким острахом. Острахом, тому що вона має навіть таку назву: ворожнеча, пристрасть і влада у сагах середньовічної Ісландії. Боже мой, про що ж? І у студії ми вже вітаємо пані Ірину Хмельовську, кандидатку історичних наук, дослідницю середньовічної Скандинавії. Доброго ранку, доброго ранку, пані Ірино. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали до нас і розкажете зараз про країну, де назви неможливо вимовити, і де навіть прізвища людей не існує, здається, правильно? Так, да, вони існують, але їх не існує, це правильно. Парадокс Ісландії, як і всьому іншому, здається. Яким чином, взагалі, в чому є потреба у лекції, та ще й яка в собі включає такі поняття, як ворожнеча, пристрасть, та ще й і влада? Чому саме ці три чинники взагалі виокремлені? Бо це є середньовічна Ісландія. Ворожнеча – це ключова подія політичного життя була все середньовіччя. Взагалі анонсуйте, це ж лекція. Да, лекція це буде має лекція бути. 7 числа, це проект «Символон». 7 грудня. Да, 7 грудня. Це проект «Символон» і там, де я буду розлого розповідати з великою кількістю прикладів, що це все означає. Тобто я досліджувала, це був 12-те, початок 13-го сторіччя, коли я вчилася в аспірантурі, потім ще продовжувала займатися Ісландією. Це надзвичайно незвична країна, яка дає нам цікаві моделі. Це просто йдеться про моделі життя. І, слава Богу, про Ісландію зберіглося багато джерел, тому ми можемо її вивчати. Ну, а пристрасть, люди страшно пристрасні. Моделі життя, ви говорите? Моделі політичного життя. Тобто вони і досі існують, і ми за ними живемо, або ж вони беруть початок, наші сучасні моделі, з тих моделей, чи як це зрозуміти? Щоб порівнювати сучасність і минуле, треба розказати про минуле, а ті люди, які займаються сучасністю, вже можуть порівняти, правда? Mm-hmm. Я сучасністю не займаюся, я не маю права порівнювати. Про моделі того ж, це надзвичайно цікава річ, мало хто про це знає, що в середньовічній Ісландії не було виконавчої влади взагалі. Mm-hmm. Тобто законодавча є, а виконавчої нема. Ну, знаєте, все ж таки, ну як сказати, там же населення ніколи не було забагато. Так що я думаю, що це близько 30 тисяч, так що я думаю, це вони могли якось самоорганізуватися. Якщо б їх там було кілька мільйонів без виконавчої влади, вони б не обійшлися. Я так думаю, це моя думка така, суб'єктивна. Хто знає. Хто знає. Отже, розкажіть, будь ласка, чому саме все ж таки Ісландія? Чому не Данія, чому не інші скандинавські країни? Ну, скажімо так, коли я вчилася в Норвегії, я робила там мастерську програму, мені мій науковий керівник сказав, ось вам дві книжечки англійської мови за тиждень прочитайте. Ну, сказати, що в мене був шок, це мало що. Читаю я так, перегортую, дивлюся, о, єпископи, в яких є коханки. Боже мій, яка прекрасна тема. Католицькі. Да, католицькі єпископи, в яких є коханки. І от я зачепилася за тих коханок єпископів, і звідти почалася моя тема, яка виросла в церкву в соціально-політичному житті Ісландії 12-13 сторіччя. Так, ну, розкажіть, будь ласка, то ви так зупиняєтеся, а цікаво ж все ж таки в деталях почути. В деталях це буде лекція. 10 хвилин. Хоча би ключові. Ключові дивіться, знову ж таки, ключовою подією політичного життя – це ворожнеча. Чому ворожнеча? Бо вона торкається всієї території Ісландії. Всі пов'язані родовими зв'язками. І тому, кого образили, вбили, це буде торкатися великої кількості людей. І тому ворожнечу треба було зупинити. І от ворожнеча могла тривати велику кількість років. Наприклад, одна найбільш відома ворожнеча – це Торгіса та Хафліді, це початок саме 20-го сторіччя. Вона тривала 4 роки. Почалася через те, що син Хафліді образив свого названого батька, який жив на землі Торгільса. Намагання примирити, а це був цілий інститут примирення, тобто були певні миротворці. А ви кажете, не було виконавчої влади? Це не виконавча влада. Інститут примирення. Примирення, ну. Тобто люди, які мають певний статус у суспільстві і які можуть діяти виконати про цю функцію.
Але вони не обов'язані це робити. Ну, коли їх ніхто не як є прізвище, але насправді їх немає. Їх немає. Так. Їх ніхто не призначає це робити. Миротворцями вражки суспільства, ми називаємо їх хевдінги, ніколи, ну, були дуже рідко. Могли бути дуже поважні люди, шановані люди, могли бути священники, єпископи. Угу. От, хевдінги, тобто це вражки суспільства, яким належить влада, а влада – це статус у суспільстві, і можливість привернути на свій бік велику кількість послідовників. Тобто це дуже цікавий інститут, та, якби в нас воно є, його нема, правильно сказали. От. Вони були арбітражними суддями, тобто це арбітраж. Mm-hmm. Щоб з'ясувати суперечку, треба довести цю конфронтацію до арбітражу, щоб не було зіткнень. І в цьому сама соль, тобто як це відбувалося, кого призначали, хто брав на себе таку роль бути посередниками, в цьому їх називають медіаторами. Була ще інша роль, це були люди, які надавали поради. Це дві різні ролі. Угу. От. І третя в нас сторона – це третейський суддя. І від... Яке це сторіччя? Тут уточніть. Це 12-те, початок 13-го сторіччя. Це 900, 1000, 1050-й. 12-те – це 1110-й плюс, 13-те сторіччя – 1200+. Угу. Отак у повсякденному розумінні, наскільки я так знаю, що от думають, що вікінги – це були такі жорсткі язичники, але вони не були християнами. Як, власне, християнство потрапило на таку віддалену землю, як Ісландія? Прекрасно воно туди потрапило. Прийшло. Спочатку туди почали заїжджати ірландські монахи, але, як відомо, ну, монахів там, нащадків не дуже то багато, да, так випадково може бути. Тому, але коханки були, але нащадків не ну, було. Ну, монахів ірландських, до них інше питання. Ясно. Про них знали, вони були, але як би це не розповсюдилося. А потім, знову ж таки, та сама епоха вікінгів і все більше і більше ісландців, вони подорожують. Ісландці були і на території Росії, і на території України також, і про це відомо. І цікава річ. Разом з іншими вікінгами, іншими скандинавами. Іншими, ми їх називаємо скандинавами. Тому що часто виокремити, хто конкретно він був, тяжко. Але, в принципі, відомо по пізніших джерелах, да, що це були саме ісландці. От. Ну, і через джерела, які збереглися, відповідно. І цікава річ, що 999 рік або 1000 рік ісландці собі зібралися на Альтінг. Це велике, велике таке поле, поля Альтінгу. Альтінг – це, ну, Верховна Рада, да, парламент. Mm-hmm. Але це збір всіх ісландців, це раз на рік відбувалося. І вирішили, ну що, будемо християнами? Ну давайте, щоб уникнути кровопролиття, бо була вже частина християн, давайте будемо всі християнами. Клас. Вот. Прекрасно. І це третейський суддя, тобто це приклад першого рішення третейського судді, який був закономовцем. Ваша лекція має називатися «Як правильно домовлятися?» Вчіться, будь ласка, в давніх ісландців. Бо насправді я не розумію, як це могло б статися в якій іншій країні. Ну, так, знаєш, так от, прийти і домовитися. Якраз продовжуючи от твою цю думку. Тезу, дуже цікаво. Ну, хоча ви говорите, що ви там не досліджуєте сучасність, але мені здається, це достатньо очевидний факт, те, що скандинавські країни живуть добре. І всі, хто туди подорожують, одразу відзначають певну особливість цього менталітету, поведінки і таке інше. Як ви думаєте, які фактори повпливали на саме таку модель, яку ми маємо зараз? І я так розумію, що воно, в принципі, закладалося якраз тоді, у середньовіччі, коли вже почали налагоджуватися серйозні контакти з іншими державами і таке інше. Ну, в плані з Ісландією тут окремо трошки буде від інших скандинавських країн, бо це острів. А острів віддалений достатньо. Це прямо середина Атлантичного океану. Тобто не можна сказати, що вони прям типові представники скандинавських країн. Вони мали зв'язки... Знову ж таки, типові та не типові. Так, це абсолютно правильна відповідь. Тому що, да, зв'язки активні з Норвегією, і Норвегія врешті в середині 13-го століття завоювала Ісландію. А потім Ісландія стає частиною Данії аж до... Після Другої світової війни вона оголосила незалежність. Так що і так, і ні. Решта скандинавських країн, там будуть трохи інші моделі. І є цікаві дослідження, це не моє дослідження, що на ставлення, на благополуччя сучасних скандинавських країн вплинула саме церква. Тобто ставлення до церкви, ставлення до освіти.
Але це вже більш пізніші часи все-таки. Бачиш, був Рушій все ж таки в церкві. І от цікаве запитання, яке ставить нам у Вайбері Олена Гриньків. Вона пише: «Доброго ранку. Нічого не знаю про середньовічну Ісландію. Пані Ірино, розкажіть якусь історію з тих часів, яку можна розказати своєму 8-річному сину. Так, щоб було цікаво, але дуже просто. Дякую». Олена Гриньків, звісно, замахнулася, мені здається, на Вільяма Шекспіра. І цікаво, і коротко, і просто. І таке інше, але менш з тим, може, є така історія. Можемо коротко це розказати, бо я почала вже говорити про цю конкретну ворожнечу, вона описана в сагах. Ворожнечу цю ключову роль зіграв єпископ, майбутній єпископ Кетіль. Він тоді ще був священником, але він був також і гевдингом. Цікава річ, що там священники, вони могли мати дружин, вони носили з собою зброю, були потім заборони цього всього, але цей Хевдінг, майбутній єпископ Кетіль, підійшов до основного протагоніста і розказав свою власну історію, говорячи, що в його дружини був залицяльник. Ну, знаю, що це для восьмирічного сина, але... І цей залицяльник, здалася з ним зутичка, і Кетіль втратив око. І це початок був би великої ворожнечі, бо людина постраждала. Це могло втягти в цю суперечку велику кількість людей. Що робить Кетіль? Він робить мудро. Він не починає ворожнечу. Ні, він не починає ворожнечу. Він про це розказує і говорить, що я зроблю мудро, я зроблю так і так. І він заслужив ще більшу повагу в суспільстві, і люди його ще більше поважали. Так, а як же ж ні, він втратив око. Як він пояснив? Він про це розказує і говорить людям, тобто це з його слів, да, ми не знаємо розлогу, як це сталося, на жаль. Тобто він його пробачив. Він його пробачив, але говорячи, що я це роблю для того, щоб не розпочинати ворожнечу. І це для суспільної моделі якраз от в точку, правда? Не розпочинайте ворожнечу, будь ласка, понеділок вас вітає. Ніякої помсти, грудня. Будь ласка. Отак і по-християнськи ми закінчуємо. Вже майже 10 година ранку. Давайте дамо можливість нашій новинарці Анжелі Бубуляк зайти у студію. З нами спілкувалася Ірина Хмельовська, кандидатка історичних наук. Сподіваємося, що ви так само зацікавилися середньовічною Скандинавією, а особливо Ісландією. І як ми вже... 7 грудня лекція, якщо правда цікаво, можна долучитися. І на цьому ми прощаємося до завтра. Завтра о 7:30, як і зазвичай, почуємося, а вже згодом ми побачимося. Слухайте. Думайте. Турборанок на Громадському радіо.